На Львівщині археологи натрапили на одну з перших на території України християнських церков. Святиню датують 12 століттям. Історичну пам'ятку науковці шукали 4 роки. Деталі розкаже Христина Гашенко. У центральному парку Буська неподалік від головного входу на пагорбі працюють археологи. Досвідчені науковці разом зі студентами на глибині більш ніж 2 метри проводять розкопки. О, це труна, а то може плитка. Я вам кажу, що то є струхлявіле дерево, це буде кришка труни. За 4 роки науковці відкопали 35 фрагментів людських останків, серед них дитячі. Припускають, тут був цвинтар, а поруч церква. До того ж, одна з перших християнських святинь. Про це свідчить знайдена керамічна плитка. Коричневий, жовтий і зелений. І навіть за тими кольорами можна пізнати, якого часу той храм був будований. Знайдена частина підлоги вигнута донизу. Археологи впевнені, під церквою раніше була житлова будівля. Очевидно, що ця церква була дуже маленького розміру, вона була компактна. Очевидно, що вона також призначалася для оборони. Фундаментів як таких не існує, тут немає класичного каменю. Церква будувалася на глиняній основі. Про церкву історикам відомо мало. Припускають, саме цей храм Богоявлення літописці згадують у єдиному Буському літописі. За історичними даними, церква проіснувала менше 100 років. Археологи певні, вона згоріла. Про це свідчать сліди згарища, знайдені у розкопі. Втім, чи навмисно її підпалили, залишається загадкою. Під час розкопок науковці знайшли залишки від глиняних глечиків 12 століття. Їх місцеві жителі використовували як посуд. А вже у верхніх шарах землі археологи відкопали бойові артефакти. Певні, це місце битви 14 століття. Тут представлені знахідки, наконечники арбалетів 14 століття, підкова, стремено, шпори, бойова сокира, бойовий ніж. І відповідно велися і бойові дії свого часу. Мабуть, що то польсько-венгерська війна цього періоду. Своєю історією розкоп приваблює місцевих жителів. 72-річний Віктор Солопов приїздить щоразу, тільки но в парк приходять археологи. Хочу знати історію свого краю, бо я ще в ті роки малий був, а тоді ще розкопи не проводилися, тепер вже останні ті роки, як тут почали розкопувати, то ну, цікаво, як колись був Буськ ще заснований, тож тисячу років тому. Працюватимуть науковці весь археологічний сезон до середини серпня. Знайдені артефакти планують описати та передати музею Львівського національного університету Франка. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область.